Знаєте, ми багато говоримо про популізм. Наприклад, Батьківщину багато звинувачують у популізмі, але я змушена сказати, що цей тиждень був, мабуть, найбільш парадом популізму за всю історію цієї ради. Тому що дійсно важливі рішення, на них голосів немає, важливі законопроекти навіть не виносяться. Четвер мав бути, наприклад, днем реформи державної служби в тому числі, і ми мали прийняти закони, які лежать роками вже в парламенті і мають там змінити правила гри по державній службі для Кабінету міністрів, центральних органів виконавчої влади, інших органів. А замість цього фактично забороняються там стрічки проросійські, забороняються соцмережі російські, ну це, правда, не парламент зробив. І навіть, ну, великою ганьбою насправді було те, що парламент не зміг в четвер, в день вишиванки, прийняти постанову щодо рекомендацій санкцій.